Останнім часом ім'я Джастіна Бібера значиться у пресі під заголовками «20-річний співак побив Орландо Блума» або «неповнолітній артист розбив чергове авто, коли тікав від папараці». Але час від часу канадський «Шибай-голова» розбавляє стрічку новин про себе інформацією про творчість. Минулого місяця хлопець розмістив у своєму інстаграмі фото гітар, додавши до нього підпис, котрий натякав про запис акустичного альбому. На радість своїх шанувальників Джастін прикріпив ще й коротке відео, на якому він грає на інструменті. Однак на цьому усі подробиці музичного життя співака закінчились. Ще пак, адже зараз у його житті знову з'явилась Селена Гомес, із якою він розстався ще на початку 2013-го. Але розкішні подарунки і букети квітів вартістю у 10 тисяч доларів розтопили серце брюнетки. І тепер вона знову в обіймах колишнього бойфренда. Зараз пара насолоджується пейзажами Канади, куди відправилась декількома днями раніше, аби приємно провести час в компанії одне одного і відпочити від роботи. І якби не один австралійський хлопець, котрий не тримає язика за зубами, фанати Бібера і досі б не знали, що вона у нього кипить. Коді Сімпсон у своєму інтерв'ю розбовкав, що у листопаді він і Джастін презентують спільний альбом. Назвою платівка поки що не обзавелась, але відомо, що артисти порівну поділили обов'язки в роботі над платівкою. Коханий Селени Гомес займається написанням текстів, а Коді виконує всі гітарні партії. Можливо, те відео з інстаграму було записано якраз в один із днів студійної роботи. Що ж, австралійський музикант розхвалив Джастіна Бібера і їхнє спільне студійне творіння. Тепер залишається чекати підтверджень американської зірки. Нагадаємо, останній на сьогодні самостійний лонгплей «Believe» хлопець презентував у липні 2012-го. Диск отримав позитивні відгуки критиків. У перший тиждень продажу опинився на першій сходинці гарячої двохсотки чарту «Billboard» і як наслідок отримав статус платинового.